На Кирилла Гундяєва нарешті снізошов Божий промисіл у вигляді нашої Служби безпеки України. А секретар РНБО анонсував найбільшу поразку Росії за все її життя. Мене звати Ірина Узлова, друзі. Ви опинилися в прямому ефірі 24 каналу. І найближчу годину говоримо про це не тільки, а на загал проведемо разом дві години цього суботнього ранку 4 листопада. Служба безпеки України повідомила про підозру патріарху РПЦ Кириллу Гундяєву, який благословляв окупантів на вбивство українців і продовжує це робити, не розраховуючи на те, що йому буде якась божа кара, тому що в них немає Бога на території Російської Федерації, дияволам вони скорше за все поклоняються, але божа кара у вигляді Служби Божої України, вона всіх і всюди дістане. Московський патріарх входить до найближчого оточення, нагадаю, вищого військово-політичного керівництва Росії та одним із перших публічно підтримав повномасштабну війну проти України. І от тепер СБУ повідомила йому про підозру за цей не тільки. Для поширення пропаганди ось цей антихрист масово використовує підконтрольні йому релігійні громади РПЦ на території Російської Федерації, а також використовував підконтрольні РПЦ представників УПЦ МП, які фігурували до недавнього часу в Україні, називаючи себе чомусь церквою. Крім того, Гундяєв регулярно розповсюджує наративи Кремля у вигляді онлайн-проповіді або власних відеокоментарів. Гляньте, такий просунутий, бо за такі бабки відпрацьовувати російські наративи і ворожу пропаганду, звісно, він гаразд навіть навчитися новітнім технологіям. А як же скрепи? Хіба вони не забороняють айфони і сучасну техніку? Як рука його взагалі піднялася? У березні 2022 року на сайті РПЦ було опубліковано таку собі статтю про літургію, де клірик ось цей благословив командуючого Росгвардії РФ Золотова на війну проти України. Каже, іди, Бог тобі поміч наш російський кривавий, вбивати мирних українців та ні в чому не повинних людей. Ось така вона церква і такий Кирюша Гундяєв. Також наприкінці лютого 2023 року на офіційному ютуб-каналі РПЦ вийшов відеоматеріал, в якому Гундяєв виправдовує окупацію Сходу України. Каже, то так, Божий промисіл. Крім того, він неодноразово давав коментарі пропагандистам із центральних телеканалів Росії, в яких підтримував агресивну політику Кремля і закликав вірян об'єднатися у війні проти України. На підставі зібраних ось цих доказів і не лише цих, Служба безпеки України, звісно, володіє більш вагомою ґрунтовною базою, зібрали наші спецслужбісти і повідомили йому про підозру за такими статтями. Частина третя статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Частина 3 статті 436 пункт 2 «Виправдовування визнання правомірною і заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників узаконення». Частина 5 статті 27 та частина 2 статті 437 «Планування, підготовка, розв'язання та ведення агресивної війни». Наразі тривають комплексні заходи для притягнення фігуранта до відповідальності за злочини, вчинені проти України. Нагадаю, що з початку повномасштабної агресії Російської Федерації за матеріалами СБУ розпочато 70 кримінальних проваджень щодо представників так званої Української Православної Церкви Московського Патріархату. 16 з цих проваджень розпочато відповідно до митрополитів церкви. І нагадаю, що буквально тижні-два тому Кирилл Гундяєв, який називає себе патріархом, казав, що наявність ядерної зброї, її розробки та удосконалення – то є Божий промисел. Ось такі Божі промисли, якщо ще хтось сумнівається – і думає, що є від слова «церква», «віра» і «Бог» щось в церкві російській православній, то ні, немає. А підозри і покарання їм життєве. Так воно буде. Звісно, куди ж без цього. Тим паче, Росія продовжує свої терористичні напади з таких благословіння по території України. Нагадаю, що цієї ночі вранці під ранок 4 листопада, як завжди терористи тишком-нишком, вночі під ранок, коли люди сплять, атакують нашу країну дронами, ракетами, весь арсенал, який в них поки що ще наявний, хоча він і не такий масштабний, як був на початку повномасштабного вторгнення. Вони застосовують, і воно все летить на наші з вами голови. Вранці 4 листопада повітряні сили України повідомили, що Російська Федерація атакувала нашу територію, зокрема Сумщину, двома дронами «Шахет». Запущені вони були, звісно, з території Курської області, а цілі ворога вдалося збити. Напередодні голова Сумської обласної військової адміністрації також повідомляв про трагедію, що перше за останній рік в обласному центрі російські дрони вбили людей. Як от і сьогодні зранку на Запоріжжі, теж про що повідомляє очільник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко, було вчинено чергову терористичну атаку ворога, внаслідок якої постраждали мирні люди, тому що ворог гатить по нашій мирній території без кінця
кінця і без краю. Зокрема, повідомляє він, що окупанти вгатили ракетою по Зарічному. Зараз попрошу показати його допис. І внаслідок ворожої атаки поранено 9 місцевих жителів, ні в чому не повинних. Повідомляє про це Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. 9 місцевих жителів, 4 чоловіків та 5 жінок. Всім оперативно надано необхідну медичну допомогу. Вони були поранені внаслідок нічим не спровокованого чергового обстрілу ракетою по Зарічному. Всього минулої доби ворог завдав по території Запорізької області, звітує Малашко, 126 ударів по 26 містах та селах Запорізької області. 102 артобстріли прийшлися по території Оріхова, Новоандріївки, Новоданилівки, Малинівки, Преображенки, Левадного, Полтавки, Лугівського, Роботиного, Степового, П'ятихаток. Завжди обирають одні ті самі населені пункти росіяни і тероризують їх, гатять у своїх непомірних намерах. Не можемо завоювати, будемо вбивати. Під таким лозунгом живе російський терористичний режим та вся кремлівська верхівка. 43 повідомлення надійшло про руйнування житлової інфраструктури, об'єктів інфраструктури, житлових будинків. Безпілотники запускали весь наявний арсенал. Ворог застосовує, аби невпинно гатити по прифронтових територіях, а також по території Запорізької області, по території Херсонської області, але вони звинувачують в терорі нас. Вони завжди так кажуть, що ми з вами є київським терористичним режимом, і буцімто Міністерство відступу і присіщення Російської Федерації заявило, що ми у відповідь на те, що по Сумщині були запущені дрони з території Курщини, влупили по ній у відповідь. Ну, ми взагалі, це божа кара вам. Ви у Гундяєва спитайте, що це за дрони на вашу голову летять. Я впевнена, що він вам роз'яснить. Після атаки по Україні Москва кричить про збиті безпілотники. Після запуску дронів по Сумській області Росія звинуватила Україну у відповідній атаці. Міноборони РФ заявило буцімто про напад та атаку на Курську область. За даними цього недовідомства, яке єдине, що вміє писати пости в Телеграмі, близько 9 ранку за їхнім часом московським ворожим в небі знищили два дрони. Вони буцімто, що летіли на об'єкти по території Російської Федерації, пишуть оці. 4 листопада близько 9:00 МСК припинена спробу київського режиму здійснити терористичну атаку двома безпілотниками по об'єктах на території Російської Федерації. Вони, звісно, традиційно похвалили своє ПВО недолуге. Кажуть, ми все позбивали, все, щоб не летіло. Уточнили, що дрони збили на території Курської області. А де ПВО на підльотах, що не збиваєте? Тому що відправили на український фронт, да, ну от те і маєте у відповідь з Бога, від Бога. Такої поразки Росія не бачила і не побачить ніколи в своєму житті, але тепер точно зазнає. Такої, якої вона зазнає в нашому, а не російському Криму. А Україна не збирається ані здаватися, ані підписувати якісь капітуляції, ані вести якісь переговори з ворогом, хоча зараз будьте пильними і обачними, перевіряйте інформацію, шириться багатьма авторитетними видання інформації про те, що буцімто йдуть якісь кулуарні переговори між українською владою та кремлівським терористичним режимом. Так от, напередодні і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба спростував ось всі ці переговорні чутки, як там каже Пісков, інформаційна утка. Ну, ми кажемо не так, ми кажемо, що немає і мови йтися не може про те, що ведуться ось якісь такі переговори. Переговори із ворогом неможливі, лише за єдиних умов ми можемо про щось говорити після того, як виб'ємо їх з нашої землі на кордони 91-го року, відповідно до 10 кроків української формули миру. Так от, переговорів не буде, а Чорноморського флоту не буде в Чорному морі України, який Росія, яка так хотіла зробити його своїм внутрішнім, чи якимось, вона там тільки зробила дещо, що не тоне потім в тому морі. А російські кораблі більш ніж вдало тонуть. Так от, та Україна не буде ні здаватися, ні підписувати капітуляції, а Крим буде українським, і Росія там пообламує все, що в неї є і чим вона інколи потрухує. Слухаємо, що говорить про це секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Ми відповідаємо ворогу щодня. Ми щодня завдаємо росіянам втрати. Йдеться не лише про втрати, які відбуваються безпосередньо на лінії зіткнення на фронті. Що стосується Кримського півострову і Чорноморського флоту Російської Федерації, повірте, такої поразки, якої вони там зазнають, росіяни ніколи в житті не бачили. Президент України констатує, що ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Ми не збираємося зупинятись. Зеленський налаштований на перемогу, і дуже важливо розуміти всім, що ми не збираємося ані здаватись, ані підписувати якісь капітуляції. Наше завдання – це перемога і побудова великої, вільної, демократичної країни.
Ясно, зрозуміло, чітко. Росіяни, слухайте, забирайтеся пошвидше, бо корита і так діряві, а скоро від них взагалі нічого не залишиться. Цього тижня ми всі з вами активно обговорюємо есе та інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для авторитетного західного видання The Economist. Так от, він там сказав, що відповідно до тих розрахунків, які проводилися із командувачами та генералами НАТО, за книжками НАТО, ми могли, мали і вже б зайшли в український Крим буквально за 4 місяці, але це поле реального бою високої технологічної війни дронів і не тільки. Тому ось такі розрахунки, які в книжках, вони, звісно, о такі суворі реалії українсько-російської війни, вони ну дещо не збігаються. І в цьому провина не нашого командування, не нашого керівного складу, хоча сам Залужний визнав, що були помилки і що він навіть змінював і командувачів, і кадровий потенціал. Але потім зрозумів, що не в цьому справа, це війна небачена, нечувана, і порівнювати її важко з чим, особливо на попередніх її етапах. Так само і Бен Ходжес, який у нас з вами є екс-командувачем армії США у Європі, і він просто постійно висвітлює, аналізує, прогнозує перспективи, темпоритми і тактику звільнення тимчасово окупованого недолугими росіянами Криму. Так от він теж каже, що він помилився в своїх розрахунках, тому що це, що потім не казали, знаєте, що там Буданов анонсував входження до Криму, а ми не війшли. Тому що не все те, що пишеться в книжках, чи навіть аналізується авторитетними аналітиками та командувачами, воно в житті може бути дещо інакше, а тим паче на полі бою. Так ось каже, хочеться, помилився в розрахунках, але це не заперечує той факт, що Україна все одно будь-що звільнить український Крим від російської ворожої ноги, яка туди для чогось прийшла. Просто питання в часі. І впевнений хоче, що зараз адміністрація Сполучених Штатів розуміє, що запорука перемоги – це звільнення Криму. І для цього потрібна високоточна далекобійна зброя. Ми з вами говорили, що частина проукраїнськи налаштованих республіканців, вони звернулися буквально цього тижня до Байдена, до Білого Дому і сказали, що треба вже завершувати з Путіним, дати Україні перемогти і дати далекобійні ракети атака МС, які сягають не на 160 кілометрів, а на 300. Так от хоче спевнений, що буде і допомога, і звільнення Криму завдяки нашим Збройним силам України, яких підтримають також і західні партнери. Що каже Ходжес тепер про перспективи звільнення нашого чудового півострова? Слухаємо. Я був упевнений, що наразі адміністрація США зрозуміє, що нам потрібно допомогти Україні перемогти. А запорука перемоги – це звільнення Криму. Для цього потрібна високоточна далекобійна зброя. Українці почали витісняти російський Чорноморський флот із Севастополя далі на схід. І Сполучені Штати, і Німеччина поки що відмовилися здійснювати такі поставки. Я помилявся щодо цього, і тому українці стикаються з більшими труднощами, ніж я очікував. Але при цьому слід мати на увазі, що українці все ж почали витісняти російський Чорноморський флот із Севастополя далі на схід, адже відбуваються так звані багатовимірні операції, які знищують радари та системи ППО в Криму, і які дозволили завдати удару по засобах технічного забезпечення та по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Кілька кораблів Чорноморського флоту Росії покинули Севастополь, і це показує потенціал того, на що здатні українці, якщо у них буде можливість завдати удару з дальньої відстані. І це показує, до чого вони можуть змусити росіян. Звісно, я залишаюся оптимістом, але я помилявся, скільки це займе часу. Скільки б часу не зайняло, але ми поетапно, поступово просуваємося і бачимо, що неспокійно російським окупантам щодня, щоранку та щоночі в українському Криму. Третя серія штурмів насувається, окупанти готують новий масований штурм Авдіївки. Про це кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони посилаються на українське командування, на українських військовослужбовців, а також на російських воєнкорів. Активні дії поблизу Авдіївки поки що не ведуться, але українські війська очікують загострення ситуації. Послухаємо, що кажуть в Інституті вивчення війни. Російські окупанти готуються до третьої серії великих штурмів під Авдіївкою та третього масованого штурму самого міста. Речник Таврійського угруповання українських військ полковник Олександр Штупун заявив, що активних бойових дій поблизу Авдіївки не ведеться, але українські війська очікують загострення ситуації. Російські воєнкори стверджували, що бої тривають біля Авдіївського коксохімічного заводу, південних і південно-західних околиць Авдіївки і Опитного, 4 кілометри на південь від Авдіївки.
Авдіївки. Український військовий спостерігач заявив, що російські війська швидко будують фортифікаційні споруди в тилових районах, близьких до районів передбачуваного наступу в районі Авдіївки, щоб мати можливість швидше вводити резерви в бій. Українські офіційні особи та російські джерела повідомили, що російські війська готуються до третьої серії великих штурмів під Авдіївкою. Тим часом, як повідомляє український військовий кореспондент Богдан Мірошников, якого часто я вам цитую, ворог також посилює атаки в районі Синьківки на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а також тисне на Бахмутському напрямку, на південному фланзі, на північному, але успіхів немає. Чи дійсно це так і наскільки вони готуються активізувати свої наступальні штурмові дії, зокрема на Лимано-Куп'янському і Бахмутському напрямках, ми зараз дізнаємося у Володимира Фітьо, підполковника, начальника служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, який знайшов час для нашого ефіру, за що ми йому дуже дякуємо. Пане Володимире, щиро вітаю вас, раді бачити, слава Україні! Героям слава, доброго дня, студія. Так, Лимано-Куп'янський напрямок у нас залишається вже місяць активним. Ми бачили підготовку ворога до наступальних дій на даному напрямку. Він готувався 3 місяці до цього. Підтягувалися резерви, здійснювалися там різні підготовчі заходи. Ми так само не сиділи, склавши руки. Ми так само готувалися, укріплювалися, укріплювали свої інженерні спорудження, підтягували так само резерви. Активні бойові дії тривають щоденно на даному напрямку, особливо це Синьківка, Іванівка, Харківської області. За минулу добу противник було 12 бойових зіткнень, 19 авіаударів. Це, ну, кількість авіаударів збільшилася, були сприятливі погодні умови. Так само противник застосував 18 дронів камікадзе. 532 обстріла – це артилерія, РСЗВ, це міномети і різних калібрів. Незважаючи на це все, противник втратив на даному напрямку за минулу добу 140 своїх військовослужбовців. Нагадаю, що за останній тиждень противник наростив використання саме важкої техніки. Це танки, це бойові броньовані машини. Позаминулу добу було знищено 7 танків. Вчора знищили 3 танки та 10 бойових броньованих машин. Ми бачимо, що ситуація залишається активною, противник не полишає спроб наступати, не виходить з піхотою штурмувати наші підрозділи, так як пробували економити техніку з піхотою, нічого не виходить, відповідно долучають вже техніку. Скажімо так, з технікою в них теж не дуже сильно виходить, але тим не менше спроб атакувати не полишає. Крім того всього, противник активно займається в тилу роботою з місцевим населенням для того, щоб виявити зв'язки з неокупованою частиною України. Так само, що перевіряються телефони, в дітей перевіряють смартфони, чи немає забороненої символіки, якихось статей і так далі. Тобто робота комплексна, на цьому наразі зупинятися не збирається противник, але і шансів стратегічних, і можливостей в нього успіхів теж на даному напрямку немає. Щодо Бахмутського напрямку, теж противник активізувався. Там він раніше знаходився в позиційній, в активній обороні, так само, як наші українські військовослужбовці знаходилися в активній обороні. І зараз російський окупант пробує відбити втрачені позиції, які завдяки вдалим діям покращення тактичного становища зайняли наші військовослужбовці. Минула доба відзначилися 12 бойовими зіткненнями. Це в районі Богданівки, Хромового, Кліщіївки. Так само південніше від Бахмута в районі Південного, Шумів відбуваються бойові зіткнення. Здійснено 1 авіаційний удар, застосовано 22 дрони камікадзе. 631 обстріл з артилерії, мінометів, РСЗВ. 90 окупантів вже залишиться, ніколи не повернеться в Україну. Знищено 18 зразків військової техніки, серед них 2 БМП та 3 РСЗВ «Град» БМ-21. Яку тактику використовує ворог на Бахмутському саме напрямку і на обох напрямках? Як у них ситуація із боєприпасами, із артилерійським забезпеченням?
На жаль, в них на складах ще зберігається велика кількість боєприпасів до різного виду озброєння. Крім того всього, військова промисловість працює в них, виробляються нові боєприпаси. І як ми бачимо, з кількості обстрілів з боєприпасами все наразі гаразд, на превеликий жаль. І активність обстрілів теж зберігається. А чи можна говорити про кількість снарядів, які вони запускають за добу, чи порівняти її з минулими періодами, хоча б орієнтовно, і наскільки тут вони інтенсивно мають чим застосовувати? Спочатку жовтня, коли почалися активні дії на лінії фронту, і в тому числі на нашому напрямку, на Куп'янському напрямку, активність застосування артилерії залишається такою ж, як і була. Тобто ворог не шкодує снарядів, ворог не шкодує мінометів. Дякуємо, що в них ще артилерія не є такою точною, але це тим не менше вибухове ураження від їхніх снарядів теж несе велику шкоду. Пане Володимире, впевнена я, звісно, що ви ознайомлені із есе, із інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для авторитетного західного видання The Economist. От там він якраз з 5 кроків наших до перемоги, фактично мало чи не 3, зосереджено саме на тому, що нам треба посилення в авіації, в дронах, в РЕБі. Тобто, що це технологічна війна такого нового рівня, яка не була не бачена раніше. А ви кажете, що вони підтягують зараз і важку техніку, так більше роблять на це акцент. Але і в небі ж вони теж переважають. Перевага противника в небі наразі є над окупованою, тимчасово окупованою частиною України. Вони бояться залітати в радіус дії ППО як сухопутних військ, так і ППО повітряних сил. Відповідно, свої керовані авіаційні бомби вони запускають там за 30-40 кілометрів до лінії фронту. Тим не менше, політ цієї 500-кілограмової фугасної осколкової бомби, він сягає до 70 кілометрів і 500 кілограм вибухівки, ви самі розумієте, несе хоч не точно, але велику руйнівну дію. А от їхні засоби радіоелектронної боротьби ворожі, вони дійсно ефективні? Російська Федерація не економила коштів на розвиток даної сфери. Ось і в них є звичайно хороші зразки озброєння в даному випадку. Наші зразки озброєння зараз так само покращилися, і ні в чому їх не поступається, в деякій мірі ще й переважає. Тобто сказати про якусь тотальну перевагу ми не можемо, але як і на полі бою, відбувається певне змагання між даними системами. Ми теж не сиділи, склавши руки, як ви кажете, пане Володимире. Хочу поточнити у вас щодо ось цих методів терору, переслідування. Це вони так бояться, що буде прилітати по їхніх складах, по тилу, по логістиці. Саме тому вони вишуковують проукраїнське налаштоване населення. Так, ми маємо зрозуміти, що російський солдат ніколи не буде рідним на українській землі. І зараз вони багатьма методами намагаються вирахувати український підпільний рух українських партизанів на тимчасово окупованих територіях. Там зараз на Луганщині, крім пошуку по телефонах неповнолітніх забороненої символіки, відкриваються психологічні кабінети. Ці лікарі-психологи пройшли інструктаж в офіцерів з ФСБ Росії, і основна їхня мета – це дізнатися зв'язки та приналежність громадян на тимчасово окупованих територіях до українських збройних сил, сил оборони чи до громадян, які знаходяться на неокупованій вільній території. Тому закликаємо громадян бути максимально обережними, не наражати себе на небезпеку та допомагати збройним силам, але зважати на свою безпеку. Чи проводять вони мобілізаційні заходи на тимчасово підконтрольних їм територіях серед українського населення, яке залишилося? Чи серед свого ж? Серед російського населення триває прихована мобілізація, адже їм потрібно поповняти ряди відказників, дезертирів та відповідно ліквідованих окупантів, які є. Ми бачимо за зведеннями Генштабу, що в добу це мінус від 600, 800, 900 військовослужбовців. Це надзвичайно велика кількість. Навіть в масштабах Російської Федерації, що населення більше в 3-4 рази за українське, це дуже велика кількість. Ось і проводяться певні мобілізаційні заходи, в тому числі на окупованих територіях.
територіях, запускається певна пропаганда цього. Ну, ми розуміємо, що під дулом автомата будь-які громадяни можуть сказати будь-що, але маємо розуміти, що наша основна мета – це зараз вибити ворога з нашої країни і вийти на наші кордони. Пане Володимире, видання «Опозиційне російське важні історії» підмітило таку тенденцію, що мобілізовують росіяни зараз в рамках цієї своєї дійсно прихованої повзучої мобілізації, яка ні на день, очевидно, не припинялася з 21 вересня минулого року, щоб вони там публічно не заявляли ці їхні картополови і всі інші. І вони назбирають просто всіх, кого можна. І хворих, і боржників, і тих, хто відсидів, ну це зеки взагалі в їхній практиці, і бездомних, отак просто всіх, всіх, кого бачать, всіх рибуть. Який же рівень може бути мотивації у таких бійців? Я вам скажу саме основне, що не варто недооцінювати свого противника. Це основне золоте правило. Ми не воюємо з армією бомжів чи якихось профанів з списами та щитами. Це озброєна армія, оснащена армія. І якщо в я так думаю, що мало би так бути, в принципі, за правилами, попадає громадян до по мобілізації, то все рівно він проходить процес навчання. І він, як мінімум, освоює базові навички володіння стрілецькою зброєю, іншими видами озброєми. Тому щодо їхнього морального та морально-психологічного стану воювати, так, він низький, і це нам весь час засвідчують їхні полонені, от саме там вчора полонені, позавчора полонені, які попалися. Бажання воювати в них немає, розуміння, за що вони воюють. Пропаганда, звісно ж, працює. Відсутність альтернативних джерел інформації створює паралельну реальність. І вони ще, як під час Другої світової, борються з якимось уявним фашизмом і нацизмом і уявними бандерівцями, які їдять дітей. Ця пропаганда, насправді, в них культивується вже 10 роками, 20 роками. Тобто, виросли цілі покоління, які це вважають за чисту монету. Але, коли вони попадають на поле бою, ця пропаганда, вона розсіюється, адже вони бачать, що українці воюють справно, українці воюють за свою землю, за свою батьківщину, за свою родину, і шансів на перемогу в них тут немає. Однозначно. Пане Володимире, ще одне питання. Будь ласка, скажіть, чи серед тих, кого зараз росіяни кидають на Бахмутському та Лимано-Куп'янському напрямку, чи багато представників так званих приватних військових незаконних кампаній, терористичних угрупувань, і про які назви може йтися? Якщо є така інформація. На даний момент приватних компаній зараз в складі вже немає. Це вже всі підрозділи, які підпорядковуються або їхній Росгвардії, або мають контракти безпосередньо з Міністерством вбивств Російської Федерації. Це підрозділи «Шторм», «Шторм-З», «Шторм-В». Так, вони трапляються на нашому напрямку. Вони відмічені на Куп'янському напрямку, так вони зараз і частково приймають участь на Бахмутському напрямку разом з регулярними підрозділами, які укомплектовані мобілізованими військовослужбовцями. Вони є, але вони вже не мають такої автономності, як це було з ПВК «Вагнером». Це зараз все контрольовано і в межах Збройних сил чи Російської Федерації, чи Росгвардії. А про їхній рівень професійної підготовки що можемо говорити? Чи він так само аналогічний, якщо їх готують так Міністерство оборони і вони входять уже до регулярної армії? Кожен, я кажу, саме основне – це не недооцінювати ворога, тобто реально оцінювати його бойову можливість. Вони навчені, вони навчаються, вони озброєні і вони несуть небезпеку. І їх треба усіх знищити. Що ви і робите. І ми теж і морально, інформаційно підтримуємо. Дуже дякую вам, пане Володимире, за ваші чудові коментарі та роз'яснення, за те, що знаходите час і за вашу роботу. До наступних зустрічей. Дякую. До побачення. Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків із громадськістю, командування сухопутних військ Збройних сил України, який відповідає за Лимано-Куп'янський та Бахмутський напрямок. Про ситуацію, на яких ми і говорили, був з нами на зв'язку. Бачимо, що ворог активізується, що дуже багато живої сили та техніки. Зараз він застосовує, ворог, росіяни, важку техніку, підтягують її багато. Також, як бачимо, що не варто недооцінювати ворога, вони проходять все-таки навчання, вони підготовлені, але від того наші Збройні сили України їх ще більш натхненно нищать. Це вдається. Ворог намагається атакувати на цих обох напрямках дуже інтенсивно, але немає успіхів. Всюди наші сили оборони стримують.
стримують атаки ворога. Говорила я вам буквально 10 хвилин тому про те, що ось ці тривожні дзвіночки і голоси про якісь то переговори, чи то навіть між Україною чи Росією, чи то закулісні про Україну без України, вони так інколи голосно-голосно дзеленчать, але завжди треба розуміти, що інколи дзвін буває пустим, що в нього дуже багато галасу, але всередині він як сам купол порожній і нічого з того немає. Так от, черговий такий тривожний дзвіночок публікує видання NBC News, мовляв, Сполучені Штати Америки та ЄС не публічно обговорюють з Україною можливість мирних переговорів з Російською Федерацією. Посадовці США та ЄС почали непублічно обговорювати з Україною питання можливих переговорів з Росією і припускається навіть у цій аналітиці, що у цих обговореннях йшлося про територіальні поступки якісь з боку України. Посилаючись на слова чиновників, видання зазначає, що ці розмови включали дуже широке обговорення того, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти угоди з Російською Федерацією. Мовляв, одне з таких обговорень відбулося на минулій зустрічі з оборони України у форматі Рамштайн. За словами джерел, ці дискусії відображенням ситуації на фронті та політичної ситуації у Європі та США. Американські і європейські посадовці почали обговорювати можливість переговорів між Україною та Російською Федерацією на тлі того, що війна зайшла у глухий кут, а також сумнів у змозі продовжити допомогу Україні. Мовляв, в уряді США занепокоєні тим, наскільки менше уваги привертає війна в Україні з моменту нового загостя на Близькому Сході. Ну так от, наприклад, радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк говорить про те, що немає жодних ось таких ніяких кулуарних переговорів і що від ніяких своїх територій Україна не буде відмовлятися. Це питання не обговорюється ніде, ні всередині нашої владної верхівки, ні всередині українського суспільства, ні кулуарно на якихось міжнародних зустрічах, полях чи переговорах, таємних чи публічних, немає цього. Це підтверджував і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І, зокрема, говорять про те, що насправді зараз більше налаштовані на те, аби допомагати Україні і американські аналітики, американські генерали, зокрема, і Бен Ходжес, якого я вже згадував. Він каже, що так, дійсно, часом є політичне таке забарвлення у рішеннях чи пригальмо, чи не надавати в повних обсягах допомогу Україні. Але це не через те, що Путіну хоче хтось дати перемогти, а через те, що залишалися в Заходу оці побоювання. Зокрема, бо в Росії є більше 4200 ядерних боєголовок, з них 2000 тактичні, але вони є. В якому стані вони незрозуміло, але коли мавпа з гранатою, то граната, теж яка вона не була, може десь зірватися. Тому ось радше були побоювання, аніж небажання. І про ніякі переговори не йдеться також і за кордоном. Що каже Бен Ходжес, за яких умов уже перестане боятися Захід і чого потрібно перестати, через що непокоїтися, давайте його конкретніше і почуємо. Не те, щоб росіяни спілкувалися через якісь закриті канали, але адміністрація США боїться, що Росія може застосувати ядерну зброю, якщо буде виглядати, що вони скоро втратять Крим. Я вважаю, що це безпідставне занепокоєння. Ми чомусь багато говоримо про небезпеку російської ескалації. Ми не говорили про небезпеку російської ескалації під час холодної війни, навіть під час Карибської кризи. Тоді ми говорили дуже рішуче, і наші дії теж були дуже рішучі. Тому я не розумію, чому цього разу стільки хвилювання. Вони не знають, що робити з можливим розвалом РФ. Ми не повинні цього боятися. Протягом десятиліть вони зосереджувались на Росії як на великій державі, і тому вони не можуть прийняти ідею, що Росія може зазнати краху. Або вони вірять, що якщо це станеться, це буде надто великою катастрофою. Вони не знають, що робити з можливим розвалом РФ. Ну, як бачимо, плани в Сполучених Штатах Америки будують різні, моделюють, принаймні. Дуже цікаві і небезпечні водночас для Російської Федерації. У США змоделювали ядерний удар по Російській Федерації. Число жертв у Москві в такому випадку перевищить 311 тисяч осіб. Наслідки скидання ядерної бомби на Санкт-Петербург будуть ще більш руйнівними. Видання Newsweek змоделювало ядерний удар по Москві і Санкт-Петербургу, щоб з'ясувати, якими були б наслідки для жителів цих міст. У російській столиці число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в понад 311 тисяч осіб, пише видання Newsweek. Зараз ми покажемо вам цю статтю. Зазначається, що, зокрема, гравітаційна бомба Б-61-13 потужністю 360 кілотон може завдати істотної шкоди Москві, де живе більше 12,6 мільйонів жителів. Число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в 311 тисяч 480 осіб, а поранених 868-860.
50 осіб. Кожен, хто знаходиться в радіусі трохи більше 3 кілометрів від місця вибуху, зазнає впливу настільки високого рівня радіації, що помре протягом місяця. А 15% тих, хто вижив, пізніше помруть від раку. Ось такий анонс робить Ньюзвік для Москви, де сидить кремлівська влада, яка дуже любить шантажувати світ ядерною вибухівкою, залишками свого ядерного потенціалу і подзвонювати ось цим ядерним шантажем по всьому світу. Так от, почитайте. Кожен, також за даними сервісу NukeMap, за допомогою якого проводився розрахунок, приблизно в 3 кілометрах від місця вибуху впадуть будівлі, виникнуть пожежі, буде горіти все. Все, що знаходиться в радіусі приблизно 1 кілометр від місця вибуху, буде знищено вогняною кулею. А якщо отака бомба нова Пентагону Б-61-13 буде скинута на Санкт-Петербург, то її ефект буде ще більш вражаючим, ще більш руйнівним. Загине близько 360 тисяч 150 осіб в Санкт-Петербурзі, а поранено буде 685 тисяч 930 осіб. От порахуйте, послухайте і хорош уже шантажувати. Тим часом, що в Сполучених Штатах впевнені у двопартійній підтримці пакету допомоги Україні та Ізраїлю, республіканці та демократи Конгресу США підтримують запит президента Джо Байдена на 106 мільярдів доларів, який включає фінансування допомоги Україні та Ізраїлю. Впевнена в цьому прес-секретар Білого Дому Карін Жан-П'єр. Що стосується ширшого пакету національної безпеки та внутрішніх питань, ми говоримо про Ізраїль, Україну та інші внутрішні питання у додатковому запиті. Ми вважаємо, що тут існує двопартійна підтримка. Такі потреби є екстреними, тому їх підтримають дві партії Конгресу. Отже, звичайно, ми хочемо, щоб це просувалося. Зараз поговоримо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, окупанти продовжують політику примусової паспортизації на тимчасово окупованих територіях, погрожують звільняти українців без аусвайса. Російський уряд прямо ухвалив для цього постанову щодо допустимої частки, як вони називають українців, іноземних працівників на підприємствах, яка передбачає суттєве обмеження робочих місць із 2024 року. Про це говорять в Центрі національного супротиву. Ти помітили цю тенденцію, чим це загрожує українцям, які не хочуть мати в руках, тримати, навіть близько стояти разом із російським паспортом. Давайте почуємо. Паралельній реальності окупантів ТОТ є частиною РФ, а українці, які відмовились брати паспорт ворога, є іноземними працівниками. Відтак, ця постанова в першу чергу направлена саме на ТОТ, адже передбачає звільнення українців. Таким чином ворог планує наростити темпи паспортизації або зробити українців залежними від виплат окупаційних адміністрацій. Недовго залишилося ворогу перебувати на наших тимчасово окупованих територіях. Зокрема, в тимчасово окупованому Мелітополі неспокійно ворогам. Там пролунав вибух. Ось така в них запальний ранок для окупантів та російських окупаційних військ 4 листопада. Повідомляє міський голова Мелітополя, законний український Іван Федоров, про те, що гучні ранки у тимчасово окупованому Мелітополі. Щойно пролунав вибух, цитує Федорова. З'ясовуємо, що на цей раз черговий вихід дирявої ПВО окупантів чи вдалий привіт ворогу від Збройних сил України. Я нагадаю, що це, в принципі, звичні дні вже для росіян у Мелітополі. Там постійно щось вибухає, прилітає. Збивати їм особливо ніби є чим, а ніби і нічим. Тому що не треба зосереджувати у наших українських містах тимчасово окупованих свою логістику, свої боєприпаси, склади, обладнувати там тренувальні різні полігони, бо все прилітить, все дістанемо, є чим. Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, щиро вітаємо. Дякую, що знайшли час. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Із самого ранку Херсон під обстрілами, і 6:26 повідомляли про вибухи в місцевих пабліках. Також знаємо, що напередодні з лівого берега знову росіяни обстрілювали безупину. Мирне населення отримує поранення. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація станом на сьогодні безпекова, про яку кількість обстрілів можемо говорити, що ворог для цього застосовує? На жаль, безпекова ситуація залишається все ще дуже складною для нашої звільненої території Херсонської області. У нас за попередню добу 97 обстрілів було зафіксовано. На жаль, 5 людей отримало поранення. Вночі не було звернень до медичних закладів і зранку. Станом на зараз ще інформація уточнюється, тому що, на жаль, обстріли продовжуються. Ворог продовжує використовувати ствольну артилерію, РСЗВ, мінометні системи, авіацію. Зменшилась кількість кабів, які вони
використовували проти наших населених пунктів, але, скоріш за все, це пов'язано там з погодними умовами. Тому їх, ну, вчора в нас було там значно менша кількість таких прильотів важких. Щодо дій наших сил оборони, вони продовжують контрбатарейну боротьбу, і за нашою інформацією вони успішно її проводять, значно зменшуючи кількість обстрілів по нашим громадам. Вони постійно відпрацьовують по позиціям, з яких ворог по нашій житловій забудові, по нашим лікарням оці терористичні удари наносить. Чи відомо відтак про дії ворожої окупаційної армії на лівобережжі Херсонщини? Чи вони далі традиційно проводять ротаційні заходи, а можливо все-таки перекидають свою живу силу з Херсонщини на Авдіївку, зокрема, яку вони невпинно з 10 жовтня штурмують і відтак оголюють там свої позиції на Херсонщині? Ми збираємо інформаційну тишу з цих питань за проханням наших військових, так само, як і не даємо жодних деталей щодо дій сил оборони на нашому напрямку. Я можу сказати, що зараз на тимчасово окупованій території дійсно там значно погіршилась гуманітарна ситуація. Ми це бачимо, що зменшується кількість і постачання предметів першої необхідності. Відповідно, на деякі товари там зростають зараз ціни для людей наших. І, на жаль, ми маємо вже з декільких джерел інформацію, що ворог знову готується до озброєних провокацій на тимчасово окупованих територій для того, щоб робити звинувачення по дискредитації сил оборони, що нібито наші ЗСУ знову будуть відкривати вогонь по нашим населеним пунктам, по житловим будинкам, по іншим об'єктам. Ну, звичайно, це не відповідає дійсності. Сили оборони зовсім по-іншому відносяться до вибору цілі і зовсім інша система прийняття рішень на удар по таким цілям. Тому, ну, це, звичайно, не відповідає дійсності. Але, на жаль, ми бачили, як було до цього, коли вони обстрілювали. Робили це і в Олєшках, вони робили це в Каховці, в Нових Каховці, коли вони обстрілювали наші населені пункти, а потім казали, що це робили ЗСУ. Пане Юрію, триває евакуація цього тижня з небезпечних громад Херсонщини. Була інформація про те, що із Херсона радять евакуюватися. З яких громад зараз нагальна ця потреба і наскільки є для цього спроможності, можливості? І як люди евакуйовуються чи вже звикли? На жаль. На жаль, на мою думку, я з останньої частини питання. Дуже повільно люди приймають рішення. Мова йде в першу чергу, що населений пункт, який поруч з Дніпром, 15-20 кілометрів, це зона ризику, там постійно прильоти. Деякі населені пункти, вони регулярно підмасованими обстрілами, такі як і Замис, і інші. В Переславському районі дуже багато, на жаль, в нас складних, скажімо так, населених пунктів. Потужності для організації, реалізації цієї евакуації, вони всі є. Достатньо просто звернутися до військової адміністрації на гарячу лінію, далі все організують. І там здійснюється координація волонтерських організацій, громадських організацій, волонтерів, які дуже допомагають і здійснюють цю евакуацію. З цим взагалі проблем немає. Так само, як немає проблеми з організації для цих людей, де їм жити, і гуманітарна підтримка їх на новому місці, все це є. Достатньо просто звернутися там всі, і вже вся допомога буде надана. А чим люди мотивують, пане Юрію, що вони буцімто звикли до будинків, звикли вже до обстрілів, особливо не просто, я так розумію, працювати з тими сім'ями, в яких є діти, вони ж мають дбати насамперед про себе. Що їм так сказати, щоб вони почули? Ну, насправді, коли от іде спілкування з ними постійно, то вони у більшості випадків погоджуються. А взагалі більшість людей зайняли позицію, що, ну, все, що завгодно, воно ж краще, ніж російська окупація. Насправді так і є. Але ми вже окупацію пережили, обстріли так само переживемо. А от тут я вже не можу погодитись, тому що мова про життя здоров'я дітей зараз. Для ворога будь-яке скупчення людей – законна ціль. Вони і вибухівку з дронів скидають на будівлі людей просто, коли бачать, що там люди є. І їхні дрони камікадзе так само за цивільним транспортом полюють там на деяких локаціях по Дніпру. Тобто ризики для людей є, вони дуже зараз сильні. Тому, правильне рішення – це тимчасово виїхати.
Пане Юрію, тут цитувала, я дякую, що послухали разом зі мною. Центр національного супротиву повідомляє про указ кремлівської злочинної влади, аби забороняти влаштовувати людей і взагалі працювати людям з українським паспортом, бо називає це іноземними працівниками. Російський уряд ось так ухвалив постанову з 2024 року. Ну, я думаю, що їх там і не залишиться. Дуже сподіваємося, віримо в наші Збройні сили України. Але тим не менше, але ж вони скиглили самі про кадровий голод. Наскільки критична ця ситуація з працевлаштуванням людей, які не хочуть брати аусвайс, і ким вони замінюють? Завозять ще більшу кількість своїх окупантів, чи як процес відбувається? Насправді ви абсолютно праві, і є ця проблема в них, і вона в них і буде, тому що місцеві в більшості не хочуть працювати в цих органах окупаційних. Є росіян, яких вони завозять, вони їх там по два патрі вже змінили, тому що висококваліфіковані спеціалісти, вони не хочуть їхати на тимчасово окуповані території, вони чудово розуміють, куди вони їдуть. Погоджуються ті, скажімо так, не дуже високого рівня спеціалісти, які бачать, що тут є можливість пограбувати швиденько, такі приїжджають, потім їх власне слідком відпрацьовують, тому що вони приїжджають не працювати, вони приїжджають просто грабувати. Ця проблема є. Щодо працевлаштування, насправді вже до цього це велика проблема. Тому що якщо немає полісу обов'язкового медичного страхування, вони вже до цього на роботу не брали. А цей поліс можна оформити, він російського зразка, звичайно, виключно громадяни Російської Федерації, якщо є паспорт і аналог ідентифікаційного коду податкового їхнього. Тому цей указ, він ще більше створить таку ситуацію, коли неможливо без паспорта працевлаштуватися, але ця проблема, вона вже була насправді. Які ще засоби обмеження продовжує застосовувати ворог для тих людей проукраїнськи налаштованих, які відмовляються від російського паспорта? Ви знаєте, це вже тотально насправді, тому що медичну допомогу отримати вже неможливо, якщо немає паспорту. Займатися бізнесом неможливо, якщо ти маєш паспорт. Навіть отримати якісь винагороду за використання земельних паїв для людей. Так само велика проблема, тому що вони забороняють зараз фермерам напряму людям сплачувати ці кошти. Хай відкривають рахунки в російському банку і потім будете рублі перераховувати. Тобто вони насправді зараз хочуть максимально зробити такі умови, щоб вижити неможливо без цього паспорту. Пане Юрію, ми ще не спілкувалися на початку інформаційної години із Володимиром Фітьом, начальником служби зв'язків із громадськістю Східного угруповання військ Збройних сил України. Він каже, що на Донбасі, на тимчасово окупованих частинах, територіях Луганської та Донецької областей, у ворога неабияка паніка, і у зв'язку із цим він просто таки шукає і тероризує проукраїнське налаштоване населення, вивертають мало чи не домівки, шукають елементи української символіки і інші докази роботи і співпраці з українською владою, зокрема. Чи є така тенденція у ворогів і на тимчасово окупованій частині Херсонщини? У нас, на жаль, це не зупинялося. Це постійні фільтраційні заходи. І ми вже навіть не кажемо про те, що знов там продовжуються ці обшуки. Вони не закінчуються. Причому в них є там якась оперативна інформація, вони приїхали, відпрацювали. Але в них є адреси людей, які вони просто раз на тиждень, раз на два тижні приїжджають, роблять обшук. Там вже нікого немає, людина виїхала, вона займала там активну позицію. Але там залишилися і родичі, вони не залишають спокій, вони приїжджають і знов проводять, переривають все, щось шукають. Іноді вони закривають населені пункти повністю, перевіряють кожну хату. Кожен смартфон приєднують до ноутбуків своїх і вже завдяки спеціальному програмному забезпеченню відновлюють файли, які видалялися до цього, перевіряють. Чи встановлювався VPN на смартфон, тобто вони таким чином бачать, що людина підтримує зв'язок. Це коли в них є інформація, що саме з цього населеного пункту там інформація передається на СБУ або на сили оборони. Але я можу сказати, звичайно, без деталей, що кількість людей, які продовжують допомагати і пришвидшують звільнення, дуже значне. І це є фактично спротив, це форма спротиву, і він дуже активний, це рух спротиву на нашій Херсонщині.
Пане Юрію, і в загальних теж рисах, якщо відомо, кажуть, дуже неспокійно окупантам зараз на Арабатській стрілці. Є просто в цель, як вони кажуть, прильоти по базах окупантів там. Чи відомо про настрій окупантів на Арабатській стрілці? Ми не можемо коментувати от по окремим напрямкам, так само за проханням наших військових. Можу сказати, що на значній території зараз, і вона значно збільшилась насправді, територія тимчасово окупованої Херсонської області російським військовим дуже неспокійно. Тому що ця територія під вогневим контролем Сил оборони України, які регулярно зменшують популяцію орків на нашій території. І будуть це робити, поки там останні з них або в землю не ляже, або не залишить нашу Україну. За що ми дуже дякуємо і нашим захисникам, і тим українцям, які є осередком руху супротиву. І вам, пане Юрію, дуже дякую за вашу роботу, позицію та за те, що дякую. Інформуєте нас. До зустрічі, до побачення. Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради, був із нами на зв'язку. Пощастило цього ранку, 4 листопада, не лише Курській області. Вона в своїх щасливих емоціях не самотня. Ну, бо що ж, житті самотнім бути. Пощастило ще й Білгородщині. Там їй постійні сюрпризи, особливо і на вихідних, та й на початку тижня. Вони вже звикли. Але все одно їх тішить те, що над ними прилітають безпілотники, бо вони ж їх всі збивають. Ну, та що ж, а що ж сумувати? Росія весь ранок ловить невідомі дрони на своїх територіях. Просто так і полює і не може. Ну, пише, що вполювали, але якось місцеві мешканці все пишуть, що дуже гучно було. Не зрозуміло, то чи вполювали, чи ні. Нова атака безпілотників наздогнала і Білгородщину. Міністерство пресічені отражені ПВО Російської Федерації звітувало про те, що київський режим, ми з вами прямо звідси сижу, запускаю, атакували Білгородську область близько 11:00, стверджують у Міноборони Російської Федерації. Але, звісно, покладучи руки на клавіатуру і ще щось на свої брехливі серця, кажуть вони, що місцева ПВО впоралася з цими викликами. Впоралася. Раніше, нагадаю, що такими ж ідентичними повідомленнями відзначилося, бо більше нічим вони не можуть відзначатися, Міністерство Кужугетовича Шойгу, відзвітували про ранкову бавовну в Курській області, і телеграм-канал російський МАШ повідомляв про те, що на аеродром Халі, ну, на той же, пам'ятаєте, туди постійно часто щось летить, вже з нього, правда, нічого не вилітає. Вилітали, як мінімум, 3 безпілотники. Однак Міноборони РФ заявило, що збило 2 дрони, але про сам аеродром, який був атакований ними як воєнна законна ціль країни-терористи, яка розв'язала проти нас війну, так вони не згадали, вони не люблять. А нащо згадувати про те, що якісь настрій та створює трещики, тільки про якесь хороше. Придумав, порадів, про це відзвітував. Друзі, завжди перевіряйте те, що читаєте, слухаєте і бачите, тому що, як бачите, що, зокрема, от і брехливе відомство Російської Федерації, вони поширюють тільки те, що можуть, суцільну неправду. Завжди перевірені ті збори, які ми влаштовуємо разом з вами, закриваємо, допомагаємо нашим захисникам на 24-му каналі з усієї нашої аудиторії, яка нас дивиться, довіряє і слухає. Так от зараз триває наш новий збір. Журналіст 24-го каналу Василь Денисюк його ініціював, а ми його всі підтримуємо. Я впевнена в нас, в усіх і в кожному. Потрібно зібрати 350 тисяч гривень на повнопривідний пікап і 2 мавіки для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Бійці цих підрозділів, я нагадаю, завжди допомагають звільняти нашу землю від ворога. Ми завжди їм допомагаємо, ми разом із вами. Без вас нічого б не вийшло. Брали участь у звільненні Кліщівки. Сьогодні продовжують знищувати ворога та звільняти українську землю на південному фланзі Бахмута. А ви самі бачите, друзі, що на південному фланзі Бахмута ворог атакує, він хоче повернути втрачені там позиції, це йому не вдається, але не вдається йому не те, що він не навчені, чи його мало, чи нема техніки, а тому що мотивовані і теж професійно навчені і оснащені завдяки і нашій з вами допомозі, наші бійці, наші Збройні Сили України. Тож, будь ласка, попрошу вас, поки в нас буде невеличка пауза, якраз буде чим і зайнятися однією рукою, п'ємо каву, іншою донатимо на Збройні Сили України. Теж цим неодмінно займуся. А зараз на кілька хвилин ми перервемося і до цієї студії повернуся буквально за трішки.